be a singer, and you know. Колеги, будь ласка, готовність. Шановні колеги, розпочинаємо брифінг за результатами зустрічі Прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана та Віце-президента Європейської Комісії з питань Енергетичного Союзу Мароша Шефчовіча. Формат роботи – короткі заяви учасників зустрічі, і потім ви зможете поставити кілька запитань. Пане Прем'єр-міністр, будь ласка, вам слово. Доброго дня, шановні колеги, вельмишановний пане віце-президенте. Як завжди, у нас достатньо високий рівень взаємодії. Я хочу підкреслити, що ми з паном віце-президентом провели достатньо якісні переговори щодо стану наших двосторонніх стосунків в енергетичній сфері, обговорили питання виконання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яке вступило в дію в вересні цього року, окреслили плани на подальшу співпрацю, обговорили питання функціонування. Якщо ви пам'ятаєте, минулого разу на цій трибуні ми вдвох заявили про створення фонду енергоефективності. Сьогодні можливо сказати, що він вже створений. І Європейський Союз, так як і передбачалось, виділяє до 100 мільйонів євро для функціонування цього якісного механізму створення системи енергоефективності в Україні, в нашій державі. Ми також, як Україна, робимо внесок в цей фонд, і ним можуть користуватись українські громадяни, тому я дуже дякую за достатньо високий якісний рівень нашої співпраці. Окремо ми поговорили про співпрацю в нашій газотранспортній сфері, і тут ми теж маємо повне порозуміння, що тільки разом в кооперації ми можемо працювати далі. В цілому хочу підкреслити, що рівень взаємодії і вирішення питань є достатньо високим, тому ще раз хочу подякувати Європейській комісії, особисто пану віце-президенту, всій команді колег, з якими ми сьогодні працюємо. Окремо хочу підкреслити, що ми стурбовані, Україна стурбована Юстрім 2 газопроводом. Ми вважаємо, що це питання потребує більш ретельного вивчення на рівні Європейського Союзу і наших міжнародних партнерів, але глибоко переконаний у тому, що ми тут теж маємо бути об'єднані. Дякую за увагу. Пане віце-президент, будь ласка, вам слово. Thank you very much, Mr. Prime Minister. It's always a pleasure to come to Kiev and to discuss with you the progress of Ukraine. Дуже вам дякую. Very good. That's the case. Very good. And as I said this morning, it's very impressive to see how many reforms Ukraine has done over the last 2 years, because I believe it's more than in the last 20 years. And I'm very glad that I can congratulate you on this effort, Mr. Prime Minister. At the same time, I also would like to tell you that in the European Union, we are delighted to see how many Ukrainians is traveling across Europe thanks to the new visa-free regime. We see young students, we see businessmen. We are very happy to have Ukrainian tourists in Europe, and I believe that this would help us to create very strong personal bonds
between Ukrainians and the Europeans. We touched upon two very important agreements, association agreement and deep comprehensive free trade agreement, and stated how glad we are that our mutual trade is growing. The first months of this year show that the trade increased by 25%. And we decided that we want to use this instrument in the maximum way. And therefore, we agree that by the end of the year, we will do such a verification, what needs to be done, what we need to improve, what we need to fulfill. So we really would use this instrument for even further deepening and improving of our relations. The probably most practical and tangible result of our today's meeting is the progress we achieve on the formation of the Energy Efficiency Fund. And the practicalities, how we are going to do it, the involvement of highly reputable international partners like IFC and the other professional bodies like UNDP, so we can really channel the money towards the Ukrainian people so they can live in renovated buildings. They would pay less for the energy and the Ukrainian would save a lot on the energy bill. I'm personally very happy about it because we do the same in Europe. We are pushing for higher energy efficiency, and I believe that this would be the good news for the Ukrainian people. So, Mr. Prime Minister, thank you very much for that support, and I believe that once we establish this good structure, it will be not only the European budget, it will be not only Germany, but many other donors, many other countries will be ready to contribute to this fund. Thank you very much. Дякую. Також я не сказав, про це щойно зазначив пан віце-президент. Окрім коштів Європейського Союзу, ще є внесок Німеччини, це 20 мільйонів євро. Тобто фактично сьогодні теж дуже правильно було сказано паном віце-президентом про те, що створена платформа, в яку будуть заведені, як ви чули, різні кошти з різних фундацій для якісного інструменту, такої швидкої енергомодернізації нашої держави. Це дуже системне рішення. Раніше такої платформи в Україні не було. Були окремі програми, але зараз це буде єдиний якісний механізм. Колеги, будь ласка, ваші запитання. Телеканал «Еспресо». Дякую за ваше запитання. Фактично зараз є встановлення фонду. Все законодавство прийнято. Зараз будуть прийняті ряд рішень нормативно-правових актів для організації роботи фонду. Як я сказав про те, що це буде 100 мільйонів, які визначені Європейським Союзом, 20 мільйонів – це кошти німецького уряду. На цей рік, на наступний рік ми плануємо 800 мільйонів гривень до цього фонду, тобто фактично це будуть сотні мільйонів євро, які ми будемо направляти на конкретне енергозбереження в нашій країні і підвищення нашої енергоефективності. Як ви знаєте, ми достатньо енергоємні, як економіка в цілому, в тому числі і мова йде про комунальну теплоенергетику і комунальні послуги, тому у нас є величезний запит на серйозні інвестиції в цю сферу. Це реновація будівель, це модернізація котелень, це абсолютно все те, що зберігає енергію. Люди будуть відчувати і нову якість, в тому числі нову якість послуг. Дякую. Будь ласка, ще одне запитання, Уніан. Можна питання до пана Шефчовича. Як ви відноситеся до ідеї, яку озвучив президент України, з тим, щоб з 2020 року перенести точки передачі газу з західного кордону України на східний, щоб європейські компанії купували газ на східному кордоні України і замовляли послуги з транспортування вже європейські компанії в Укртрансгазу? Thank you very much for that question. I confirmed to the Prime Minister that for the European Union, the transit route through Ukraine has a strategic importance. That it's very important
for your energy security. It's very important for European energy security as well. So we have a joint interest to make sure that the Ukrainian gas transit performs well, also in the post-2019 period. And I also confirmed to the Prime Minister that I know about highly reputable European companies who are ready to come, assist, and find the modalities which should be, of course, acceptable to Ukraine, to the Ukrainian government, because that must be the decision which clearly would be taken by the strong support of the Ukrainian government. And I think within these parameters also comes the question where to buy the gas, what would be the delivery point. But that before we get there, I think what is very important is that it must be clear that transmission system operator who would be responsible for transiting the gas through Ukraine is highly reputable, highly professional company which would have the trust of all the partners. And I think this is where we have to go. And we agreed with the Prime Minister that we would continue the discussion on this topic, and when the Ukrainian side would feel ready for the discussion, we'll be very happy to organize also meeting with the relevant companies, so this discussion could be more concrete. So everything would depend on how the Ukrainian partners would believe that this would be the most efficient and the most acceptable way. Я тільки можу додати, що насправді те, що сказав пан віце-президент, це питання нашої спільної безпеки, енергетичної безпеки, і нам потрібно це питання теж врегулювати разом. Ми маємо забезпечити високий рівень прозорості і кооперації в функціонуванні української газотранспортної системи. І тут я повністю абсолютно поділяю думку президента в тому, що ми абсолютно здатні будемо закуповувати газ на східному кордоні нашої держави. Дякую, шановні колеги. Колеги, дякую. На цьому брифінг завершений. Дякую.